так стояли мы с друзьями в перерывах меж боями, сухопутьем и морями. Шли, куда велит приказ. Стань фотограф в серединку и сними нас всех в обнимку. Может быть, на этом снимке вместе мы в последний раз. Початком цієї історії став простий телефонний дзвінок. Від звичайних, закоханих в свій край туристів. Подружня пара Андрій та Алла Петуніни – люди активні та цікаві. Свою вроджену допитливість вони задовольняють туристичними пішими походами, в тому числі і неперевершеними Карпатами. Того разу їх ціллю була гора Куку. Піднімалися і натрапили на останки воїна. Судячи потім, коли ми його закопали і, подумали, що буде доречно поставити хрестик. Ми зробили такий хрестик невеличкий. Я вирішив знайти організацію, яка займається власне підняттям залишків, там перепохованнями. Натрапив на організацію. Я, чесно кажучи, здивувався, що мені дуже оперативно перезвонили. Зовсім скоро Союз Народна Пам'ять відрядив до Куккула розвідувальну експедицію, потім ще одну. За їх результатами було прийнято рішення провести повномасштабну експедицію «Кукул-2016», яка увійшла до довготривалої воєнно-меморіальної експедиції «Міжнародна вахта пам'яті Черемха-2016, Карпати-2016», фінансову підтримку якої визвалася надати Державна служба України у справах ветеранів та учасників АТО. Дуже позитивно, що це все відбувається і що воїни не лежать просто так, туристи по ним не ходять. Тому що цей воїн був, власне, на дорозі. Просто на туристичному шляху. Тисячі безтурботних туристів витоптували стежки загадковими Карпатами, навіть не підозрюючи, які часові портали ці стежки перетинають. Андрій та Алла трохи пізніше зрозуміли, що в їх життя неочікувано тими стежками увійшла Перша світова війна. 100 років тому вона увійшла в життя багатьох народів та круто змінила хід історії, в тому числі і українського народу. Один із кульмінаційних моментів цієї війни – це так званий Брусиловський або Луцький прорив, який почався влітку 1916 року. І на початку, скажімо, протягом 3 днів захопили Луцьк, а далі він почав захлинатися. Дійшов він і до Карпат, де ми зараз проводимо дослідження, і тут росіяни зупинилися. Завадили погодні умови, та й бійці вже були сильно виснажені. Якби Брусилівський прорив пройшов вдало, то Перша світова закінчилася б набагато раніше. Набагато, враховуючи кількість відібраних нею людських життів. 8-ма армія, яка якраз мала завдання, потім до неї підключилася 3-я російська армія, захопити Ковель, цим завданням не справилися. І тому подальші наступи, враховуючи Карпат, вже не мали свого смислу. А втрати були величезні. Настільки великі, що по останках бійців Першої світової в Карпатах, нічого не підозрюючи, туристи проклали не один свій маршрут. І не винні вони в тому. Бо далеко не всім щастить зустрітися з місцевим ґаздою та послухати його історії про ті часи. Тут мадяри були, від себе були мадяри. А від це Польща була, з цієї сторони. Ви знаєте, що це той? У нас були тут мадяри 4 роки. За 4 роки ветер кілько знищили, багато і полі понищили, людей тут забрали, та й все. Звичайно, пана Федора 100 років тому ще не було на світі, але його батько став безпосереднім учасником тих подій. Тут застава била, відці артилерія била, та відці. Ну, відці мадяри потисли, Польщі так не нищили з тої сторони. А відці всі мої перші були такі, як німець. Мої перші нищили людей повністю би. І в тому, що багато тих людей ще лежать розкидані на горі Кукул та поряд з нею, пошуковці переконалися під час розвідок. Вони мали це виправити, і в необхідності організації експедиції не було сумнівів. Та все виявилося не так просто. Стартова група прибула на Кукул для облаштування табору до приїзду всіх учасників. Виявилося, що завести все необхідне на полонину доволі складно. Дощі розмили дороги, які і в сонячну погоду є екстремальними. Зливи тривали кілька днів до приїзду групи та й після того. Але настрій був переможний. И не иначе. Вахта состоится при любой погоде. Первый подъем, который мы произвели с имуществом, которое у нас приехало сюда, он стоил не только нервов, то есть здоровье всем нам. И мы, машина, на которой он ехал, это ГАЗ-66, которая преодолевала такие участки, где
даже законы физики, по идее, по законам физики она не могла ехать сюда. В любую секунду может прийти туча и накрыть все. И дождь может быть такой силы, что и палатки даже, которые пропитаны специальными там спреями, протекают. Самые большие трудности – это рельеф местности и почва. Рельеф местности, как мы между собой это назвали, вверх-вниз, вверх-вниз. То есть возьмешь доску, и пока перетянешь его с одного лагеря в другой, так как расстояние лагеря, на самом деле, этого лагеря очень большое, сильно устаешь. То есть за день наматываешь километры. Грунт в Карпатах очень сложный. Вот. Работать с лопатой здесь просто адский труд. Поэтому даже задержалось. Мы вообще планировали построить все за 3 дня, но... Слава Богу, справились, молодцы, приехали, люди всем обеспечены, обустроен лагерь. Горы такие, слабаков не любят. І кожен учасник експедиції в цьому переконався особисто. Протягом тижня гора Кукол слугувала прихистком в середньому для 80 пошуковців з різних областей України. Київської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Кременчуцької, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської. Цю експедицію вже названо наймасштабнішою за останні роки. І за кількістю учасників, і за результатами. Мы подняли эту планочку на такой профессиональный уровень. Здесь принимают участие люди-археологи с археологическим образованием. Здесь много ребят, которые прошли обучение у Международного Красного Креста и проходили обучение приходилось проводить и на Востоке. Это уже в ходе восточного конфликта на Востоке. И поэтому получено большое знание по судебно-медицинской экспертизе и по этому делу. Поэтому применяли все это максимально здесь. А также вот антрополог участвует. І ті, кому пошуковці завдячують можливості наблизити на крок завершення Першої світової, Андрій та Алла стали безпосередніми і активними учасниками експедиції, бо мали довести почати до кінця. Так відчули. Він виконує функції фотографа, вона – годувальниці. Тут дуже багато цікавих людей від інформації. Просто я зараз, звичайно, я намагаюся обмінюватися контактами з людьми, щоб потім це все якось для себе більш детально. Ну, дуже багато нового, цікавого. Черпаю якийсь певний досвід. От. Дружина теж має досвід в готуванні їжі для такої великої кількості людей, то вона трошки шокована перші дні була, але нічого, втягнулася. А пошуковці, переважна більшість яких чоловіки, це щоб розуміти, як непросто було дівчатам на кухні, поверталися до табору зморені та голодні. Але на величезному емоційному підйомі. 5 робочих груп опрацьовували кожна свою локацію, щоб максимально охопити територію. І чи не кожен сигнал був наче сигналом з іншого виміру, адже дарував вражаючі знахідки. О, кокарда. А це, ну тут ми, звісно, нічого не побачимо зараз. Значок, так називаємо КУК, за взяття горних вершин. Як полуофіційний значок видавався в підрозділеннях Австро-Венгерської армії. Ну і тут ще навіть цвіт немножко зберігся, от зажимчик його. Весьма редкая находка. Ну, самая уникальная, конечно, находка, это был вот этот солдат, который здесь с краю лежит. У него на груди медаль. Мы еще ее не чистили, не знаем какая. Вот. Но то, что это австро-венгерский солдат или венгерский, узнаем, конечно, позже. И бляха. Знайдена медаль за храбрость. Зображенням з одного боку зображений Франц Йосиф, перший, і з іншого боку напис «За храбрість». Рідкістю її знайти на полях Першої світової вцілілі ідентифікаційні жетони – смертники, як їх стали називати пізніше. У австро-венгрів – це їхній ідентифікаційний знак. Там внутрі знаходиться записка, на яку вказується фамілія, ім'я, адрес, хто це. Вона відкривається в спеціальних лабораторних условиях і її можна ізлечити, тобто встановити лічний солдат. В принципі, так. Ну, я не знаю прикладів в експедиціях, якраз, щоб знаходили смертники часів Першої світової. Але ось навіть сьогодні мені місцевий житель розповідав, що я випадково десь колись там, ну, воно ж в горах тут дуже багато всього, воно прямо зверху лежить. То він сказав, що я знаходив, давно вже колись знаходив смертник, і там навіть повністю, ну, рік народження був написаний, значить, прізвище, ім'я, і навіть там якась, ну, якщо вірити вже те, що він сказав, то, каже, навіть якась була ще папірець, в якому було написано, що він переніс в такому-то році холеру. Смертників було кілька, і над ними вже працюють фахівці в спецлабораторії. А для того, щоб нічого не пропустити і все зробити правильно, для менш досвідчених пошуковців під час вахти було проведено і практичне заняття.
Воно не просто корисне, воно вкрай необхідне. Адже від неуважності чи легковажності можна втратити найважливіше – долю людини. Тому фіксувалося все до подробиці за методикою Червоного Хреста, фахівці якого неодноразово проводили спецзаняття з пошуковцями, розуміючи, наскільки важливою є їх робота. Ми тоді зможемо зробити вивод, який солдат, якої армії лежить тут. Может быть, даже удастся там, определить там, род войск или так далее. Любое, в любом случае, мы должны от себя сделать максимально все возможное, чтобы дать человеку вернуть имя. Допомогти в цьому може будь-яка дрібниця. Кількість супутніх знахідок взагалі неможливо перелічити. Посуд різного призначення, рештки обмундирування, монети, бляхи, католицькі хрестики та ладанки – це далеко не повний перелік. Чем как бы очень привлекательно это место? Тем, что вот солдаты как погибли здесь в бою, предположительно в 1916 году, это 100 лет назад. Вот так они лежат в этих ячейках, окопах, полностью в обмундировании, в обвесе, там, с ножами, с медалями, с наградами. Треба сказати, що істориків цікавлять знахідки не як відособлений, цінний чи не дуже предмет. Цінність визначається в контексті поховань. Знахідки в ньому є носіями інформації і багато чого можуть розповісти. Тим більше, як з'ясувалося, в архівах немає ніякої інформації стосовно подій, що відбувалися 100 років тому в районі гори Куку. Тому знахідки мають допомогти виправити таку несправедливість і збагатити архіви фактами, навіть коли на перший погляд піднята річ зовсім незначна. Одна зі знахідок випадкових, причому знахідок, яка була не в похованні, а знайдена просто в окопі, це залишки валянок, які можуть говорити про те, що це була зима, певний період перебування тут військ, бо була зима, і можливо ось якраз неглибока, не ті поховання, які ми знаходимо, вони досить неглибоко, тобто 20-30 сантиметрів. Говорити про те, що їх просто, внаслідок того, що ґрунт тут кам'янистий і що не вистачало там терпіння, щоб закопати, ми не можемо, тому що ми бачимо, наскільки заглиблені самі окопи, самі позиції, вони дуже глибокі. Траплялися і речі, призначення та значення яких були невідомі. Археологи могли лише припускати, що тримають в руках. Це якийсь елемент, який був нашитий на одяг. Тут видно такі вушка, що предмет нашивався, значить, зображення корони і залишки, тут чи саламандра, чи орелу. Тут здається, що якийсь, якщо придивитися, то схоже на саламандру навіть, якщо подивитися, хвостик, голова, язик. Тобто, можливо, це навіть ознака якогось підрозділу. Аналізуючи знахідки, напрошувався висновок, що події на Кукулі забуті несправедливо. Тут було скупчення великої кількості людей з обох сторін старого польсько-словацького кордону. І вони не просто зійшлися тут, а зійшлися на смерть. Свідоцтво тому – величезна кількість вибухонебезпечних предметів, як це прийнято називати в офіційних документах. Разом з пошуковцями до експедиції кожного разу залучаються працівники МНС. Милуватися видами їм було ніколи. За тиждень, не рахуючи патронів, на місці робіт було зібрано близько тисячі тих небезпечних предметів. Серед артилерійських снарядів та гранат часів Першої світової траплялися й такі, що є доволі рідкісними і не зовсім знаними. Вони небезпечні, тому що конструкція снарядів особливо, вона створена так, що вибухова речовина, яка знаходиться в них, вона герметично знаходиться в снаряді. Тому, якщо не порушена герметизація, вона свою властивість не втрачає. Відповідно, сила вибуху, ударна хвиля і осколки, які можуть бути від цього, можуть завдати дуже великої шкоди. Карпати гарні, але інколи дуже небезпечні. Їх хребтами пройшлася і Перша, і Друга світові війни. Справа ускладнюється тим, що особливості місцевості не дозволяють дістатися до них без перешкод. А усюди суші туристи проникають в найвіддаленіші частини гір і дуже ризикують. На щастя, пошуковці – не туристи. Пошуковці, які знайомі з мінною безпекою, в основному люди на перший рік, знайомі. Так що, я думаю, проблем не виникло ніяких під час експедиції. Люди грамотні, тактовні, порядок ідеальний. Словом, рятувальникам роботи вистачало. Тисячу одиниць боєприпасів було знищено в кілька підходів. Готово. Увага. Вогонь. Такі вибухи лунали, наче на спомин душ, піднятим пошуковцями під час експедиції воїнів.
наче сигнал до завершення війни саме для них. 55 маленьких трун з'явилося в таборі наприкінці тижня. Ймовірно, двоє з них служили в Російській імперії. Інші є вояками Австро-Угорської армії. На цю звістку швидко і вдячно відреагували в австрійському посольстві. Після відповідних узгоджень бійці спочинуть разом зі своїми земляками в селі татарів. Паралельним особистим зобов'язанням для пошуковців стало облаштування розташованого на вершині старого кладовища, де покоїлися останки загиблих 100 років тому бійців. Таких кладовищ по всім Карпатам розкидано немало. Частина з них стоїть на держобліку, а значить, за порядком на них стежать. А частина загублена серед гірських хребтів і відвідують їх лише випадкові туристи та інколи місцеві в пошуках грибів та ягід. Одне з таких кладовищ похилило свої хрести на горі Кукол. Ще трохи, і знесилені хрести зовсім опустяться на землю, адже горбочки під ними майже стерлися з її поверхні. Відтепер це кладовище виглядає інакше, і кожен перехожий знатиме, що тут варто зупинитися і вшанувати пам'ять воїнів. А чи вдасться нам так само відновити в пам'ять людей події Першої світової на горі Кукол? Це, на жаль, набагато складніше, але маємо зробити все можливе. Кто-нибудь потом вглядится в наши судьбы, в наши лица, в ту военную страницу, что уходит за кормой. И остались годы эти в униброме, в бром-портрете, в фотографиях на память для отчизны дорогой. Фотографиях на память для отчизны дорогой.